Українка Леді – справжня героїня для своїх однокласників та вчителів. Дар'я – учениця першого класу 11-ї школи Мукачева. Вона мужньо висиджує всі уроки, бо хоче добре вчитися, щоб стати справжнім фахівцем. Хоча це дівчинці вартує великих зусиль, Дар'я з народження не може ходити. Щоранку Дар'ю на руках до школи приносить мама. Інвалідний візок не використовує свідомо, бо вірить, що донечка ходитиме. У класі для Дар'ї окремий стільчик, виготовлений спеціально для неї. Його родина отримала безкоштовно. Та найважливіше те, розповідає мама, що Даша вчиться на рівні з іншими дітьми. Мені подобається урок математики і читання. І у мене є друг Яник. І сьогодні ми дивилися мультик, що там було нужно себе держати і не боятися. І ще нужно дружити і ділитися. До школи Дар'я йшла вже підготовлена, адже інклюзивне навчання для неї розпочалося ще з садочка, де дівчинка отримала хорошу базу та впевненість у собі. У школі вона комунікабельна та активна, тут знайшла справжніх друзів. Я їй допомагаю, ношу воду, усе можемо гратися разом. Ми не разом не вода. В неї нема комплексів стосовно, що вона не така. Вона засвоює добре програму, йде на рівні з дітками. Є великі плюси в тому, що діти адаптувалися. Ну, я думаю, що це є велика заслуга вчителя. Тому це є дуже важливо, інклюзив, що ці діти мають можливість в майбутнє, це раз. По-друге, що вони можуть показувати, не зациклюватися, не бути вдома і бути в соціумі. Вони адаптуються до середовища. Сьогодні в школах Мукачева навчається вже 58 учнів з особливими освітніми потребами та 20 таких дошкільнят в дитсадках. В освітніх закладах міста, окрім асистентів, вчителів та вихователів, працюють психологи та дефектолог. У дитсадочках створені додатково спеціальні інклюзивні групи, а в школах – корекційні кабінети. Як вчитель-дефектолог, в мене головне завдання – це розвиток мовлення, розвиток з'язного мовлення, розвиток артикуляції, розвиток дрібної та загальної моторики. Також логаритмічні вправи. Тобто моє завдання, щоб дитина навчилася гарно говорити. Тут з особливими дітками проводять індивідуальні заняття дефектологи та психологи. Окремо для кожної дитини підбирають навчальну програму. Заняття триває від 25 до 35 хвилин. Одним із важливих напрямків нашої корекційно-розвиткової роботи є робота на балансирі. З кожною дитиною це впливає на координацію дитини, зосередженість, вміння орієнтуватися в просторі. І це дуже для них важливо. Сашка, права. Передай за спиною. Давай за спиною. Ліва. У корекційному кабінеті також проводять кілька видів терапії. Тому що в нас є ігротерапія, в нас є піскова терапія, в нас є арт-терапія, в нас є корекційно-розвиткові заняття, які спрямовані на розвиток пам'яті, уваги, мислення. Наше завдання, щоб дитина себе почувала комфортно. Школи фінансуються з державної субвенції, садочки – з міського бюджету. Найбільша проблема зараз, каже керівник інклюзивно-ресурсного центру Мукачева – брак кваліфікованих спеціалістів. Ми хотіли, щоб було фахівців більше, щоб вони йшли до нас на роботу, тому що дітей, на жаль, з кожним роком все більше і більше. Дуже щасливими тим, що жодній дитині, яка потребує організації інклюзивного навчання, не було відмовлено. В кожну групу, де це є потреба, введено посаду асистента-вихователя. Ми виконуємо право дітей на рівний доступ до освіти. Керівник центру каже, основна відмінність інклюзивної освіти в тому, що не батьки і не дитина пристосовуються до навчального закладу та середовища, а навпаки, школа та садочок створює умови для кожної такої дитини, забезпечуючи освіту без бар'єрів та путівку в майбутнє. Ганна Товт, Іван Романець, Сіріус Ньюс.